За період незалежності України українські клуби у Єврокубках пропустили 1285 голів. Це на момент запису цього відео. З цієї купи пропущених голів я обрав 100, до яких призвели найбільші помилки голкіперів українських команд. Так збіглося, що перші три схожі, тому потерпіть. Далі буде дуже різноманітно. Давайте дивитись. Учасник Спарти Петр Врапець. Trouvez aimant. Coup de coin botté par Nilis, un ballon très travaillé, sorti du gardien. Van Vossen. Van Vossen qui se précipite vers le banc. 4-2. Dem 1-1 in der 47. Minute durch Bacher ist noch einmal Hoffnung aufgekommen. Jetzt auch noch ein Kopfstoß von Roger Jung. Pràcticament no s'havia acostat a l'àrea. Atenció a la passada, Laudrup, Chiqui, Vaquero, Vaquero, gol, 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 el segon, el segon, arribava el segon al minut 17 d'aquesta primera meitat. Спартака повел своих товарищей вперед. Не было сражения в игре, можно играть, ну! Но надо забивать, ребята! Вот сейчас киевляне ошиблись при попытке создать искусственное положение вне игры. Вратарь выходит вперед. И киевляне начинают с центра поля. Выиграли у Спартака, причем показали великолепный футбол, особенно во втором тайме, очень волевой, заряженный. Вот опасный момент. И мяч влетает в сетку ворот Александра Шавковского, и произошло это на 10-й минуте первого тайма. Мехмед Шоль открывает счет в сегодняшней встрече. Багато глядачів на трибунах. Ось подивимось кутовий біля воріт Шахтаря. Шутков помиляється, і м'яч влітає в сітку воріт команди Шахтар. Ще одна подача. Отлично! Гол! Вот это отлично сыграно. Несмотря на то, что за майку сейчас держали. Еще один небезопасный момент. На вишенный майданчик. Удар. И м'яч у сітці. Головою замкнув цю передачу футболіст бельгійського. Кинув у штрафний майданчик динамівців. Небезпечний момент. І удар по воротах м'яч у сітці воріт київського Динамо. Ну от нарешті досягли свого і гості. Далася в знаки їх наполегливість. Questa palla per Viviani, attenzione l'errore del portiere, clamoroso, clamoroso, clamoroso. E il portiere Šutkov, la combinata davvero grossa, e per il Vicenza finiscono i problemi e l'eventualità di rischio che questa partita avrebbe poi potuto alimentare. Eh sì. Give it a strike instead. And it's got good pace and power and a deflection. And Bayern are back in the tie. And the silence is deafening. It's Michael Tarnat again. Left it for Effenberg. Oh, it's a terrific free kick. And again, there is a near funereal silence. Матіас Йонсон аж на 85-й хвилині забив гол. І знову ж таки, там не обійшлося без чергової боротьби за участю Богдана Стронціцького. Гол з стадіону. І гол. Юдалас показує на центр. Что касается Матеуса, то это харизма. Угловой, много там всех рослых местных игроков. Опасный момент, удар был 1-1. Эх, ребята, ребята. Герро уже два раза выполнял штрафные. Роберто Карлос пока еще не демонстрировал свою мортиру. Разбег, удар и мяч в ворота. Ошибка Александра Шавковского. Спарта виконує, робить це Лабанд. І рахунок у цьому матчі відкрито. Знову груба помилка в своєму штрафному майданчику. Ну пригадайте ці голи у Празі на стадіоні Летна.
А для игры сборной Бельгии совершенно другой мы пока что видим. Вот опасная ситуация, ошибается Шавковский, счет становится ничейным, по-моему, нет? Показалось мне, что сейчас сыграл опасно. Игрок Андерлехта нет, 1-1. Вот просто удивительная вещь. Фактически два момента в этом матче и счет 1-1. Реализация просто на фантастическом уровне. Вот это же есть вам персональные фанаты. Мастер стандартных положений. И, судя по всему, он будет бить поворотом. Разбег, удар. И счет открыт. 1-0. Вот такое неудачное начало для киевского. При поддержке своих зрителей. Кстати, немало болельщиков прибыло. Ох, какой момент! И вновь гол. Ну, действительно, действительно, с Филимоновым что-то не в порядке. И несчастливый какой-то для него. Allerdings ist er auch alleine, da ist keiner da. Pass zur Mitte und Fehler des Bullen. Und es steht 2-1. Dieses Tor gehört dem Torhüter. 2-1 für die Wiener Austria und es ist wieder Janoczko gewesen. 35. Minute, jetzt geht es Schlag auf Schlag. Пробует навесить на дальнюю штану, Сипа кулаком вывывает мяч. Ох ты, ну как же так? Это просто жах якийсь. Буквально за две хвилины мы двичи пропускаем. Гинадем, Фати, Гёктениз, Шалковский колесиндан чекты. Топ Гёктенизде, калея вурьёр! Гол, мюфиш бир гол, акыллыча бир гол. Ве 1-1 олуёр каршашма, иште трибюндерин хали. Тейс, айди Тейс арапасы, яттара чапразда, яттара гол! Инанылмаз бир гол, яттара голу, бу мучизе бир гол, бу чемпионлар лиги. Смотрим. Удар Нестерука, Бирк мяч выпускает из рук, и счет в матче открыт. 1-0. Ну, как говорится, это не Хайбери, получше будет стадион, поэтому, похоже, Вирт играет. Мяч в воротах. Томмазо Рокки. Я говорил, Италии много, итальянским командам не нужно истории своей. Вообще довольно короткий клуб, всего 8 лет назад основан. Ой-ой-ой, что делает Вирт. Ой-ой-ой, что делает Вирт. 2-0 в пользу Лацио. Расклеились футболисты Металлурга, и бразилец Цезар делает счет. Над Реалом я бы не стал. Шавковский выпускает мяч, и Андрей Воронин становится автором гола. Угадал с заменой Аугенталер. Вильный удар призначено. Чого собі. Вільний удар із меж штрафного майданчика нашої команди. І м'яч у сітці воріт. Вони відкривають рахунок на 25-й хвилині. Прострел Бербатова. Відбиває м'яч Гавранчич. Удар поворотом. І счет становиться 3-0. Це все. Здесь уже не Шавков. Але на 38-й хвилині несподівано помилився Шовковський. Гол записали на нападника Лустрінеллі, але схоже, що м'яч влетів у ворота від Рудольфо. Якось дуже неприємно грати. Але потрібно грати, обігрувати, а тим часом м'яч у другого ворота Шахтаря. І значився восьмий номер Жофрей Берні. 0-2.
Не врятував шут. De ce côté-là, il s'en prive pas. Malouda but! Et il s'en prive pas. Florent Malouda de la tête sur le corner de Juninho. Encore appliqué donc Juninho. Ouais. Прострел сильный. Делал еще одна подача. Удар! 1-0. Вот вам как интересно. Фантастика. Армянский клуб забивает после фланговой подачи ударом головой. И попадает в объятия партнеров нападающий Газарян. Этого еще не происходит. Хорошая спортивная подача. Какая опаснейшая. Опасная игра. Как показалось, в Булатовом эпизоде показывает на центр арбитр. Утр разочаровательно. Атака через фланг. Подача. Шапковский опять сейчас мяч не забирает. Провоцируя это взятие ворот. 2-1. Два мяча Александра Шапковского, проведенные им в этой встрече. Чудовищные ошибки. Вот всю карьеру этого голкипера преследует либо невезение, либо... Обычное явление. Навес. Пятов мог спокойно мяч поймать. Пятов, вы слышите, как я сказал? Пятов спокойно мог мяч поймать. Ловить-то надо было. Юрий Семин, господарі поля в атаці, на весна передача. І це небезпечно. Шапковський. М'яч Сіморі. Оце ірландський, британський стиль гри. Навісна передача. І Адам Х'юз виграв боротьбу в повітрі. Тарас Луценко. Тарас Луценко. Арбітр показує на центр. Prima proiezione offensiva del Bellinzona al passaggio con l'intervento e con il 1-0. Dunque Bellinzona. Воєн Кертіч на правому фланзі. Подача в Дніпростріл. П'ятов. Андрій П'ятов. Ну, це більш ніж прикра помилка. Ну як так? Алієв подає на ближню стійку. Алієв подає. Забиває м'яч. Милевський тягнувся до м'яча, а забив Вукоєвич. Удар. Ріналдо пробиває п'ятого від... На жаль. Здалося, що має відбивати Андрій П'ятов. Ні, м'яч за... Що стріляв, стрілянить Тапчимович, що на Сулеймані. Тритон Тас. Тас hat die Folge, dass die Austria-Fans völlig ausrasten. Nur er nicht. Właśnie dzisiaj obchodzi swoje 33 urodziny, a tymczasem Messi jest już po legendy. Messi i gol! 1-0 dla Barcelony w swoim stylu. My możemy провалитися, тому що дуже багато гравців на половині поля. Богуш, навіщо побіг він за межі штрафного майданчика? Ну, хотів підстрахувати захисника, але ж він не встигав, це було помітно. Помиляється Станіслав і Ден Станкович забиває другого. Пропускає Монтарі. Удар! М'яч зупиняє Богуш. Ні. Помиляється грубо наш воротар і Веслі Снайдер. В кінці 89-ї хвилини вколотив м'яч в сітку воріт Динамо. Сильний був удар, але все одно по центру прямо ж. Через це зараз потрібно шахтарю просто поконтролювати м'яч. Який пас від Норфі, її хороша передача. Подивіться, наскільки небезпечна була ця передача і все, чим завершується. Ну, а між цими зустрічами в національній першості була важка гра з Крим-Теплицею. М'яч всі ці варіт. Як так? Бойко влучив, куди не треба, а ви влучте, куди треба, на кнопку лайк. Савіль Назрій виконує подачу в штрафний майданчик. Боротьба в штрафному. Кучер! М'яч у сітці воріт і забиває Алексон. Перший гол. Помиляється Андрій П'ятов. Касаєв з м'ячем, Касаєв б'є здалеку. Шовковський дбиває перед собою. І м'яч у воротах. Цей м'яч зараховують. Фактично перший момент у Казані, і вони його реалізовують. Ван Дам на лівому фланзі. Подивився, куди подати. Передачу робить Єлі Ван Дам і забиває стандарт третій гол.
забиває Стандарт третій гол, 74-й хвилині. Мохамед Чите таки досяг свого. На жаль, для нас Мохамед Чите забиває третій. Також Шар'єр намагався розпочати свою атакою. Подивіться, який удар! Ну, а ще раз дивіться повтор. Бачив Мадер, що його вже накриває соси. І мені здається, лише туди, в напрямку. Це також щось. Да. Серйозно. Клуби. Вот, смотрите. Який момент і гол. Пожалуйста. Да. Такий неприємний початок. І 28-й номер Олександр Прієвич, про якого ми казали, отримує передачу. Даніло Сілва поки дивився на ноги, не пропустив футболіста суперника. Є вина голкіпера у цьому пропущеному м'ячі, але не хотілося б сильно картати Максима Коваля. Він прийшов ось так по флангу. Броніслав Іванович зробив передачу, після якої Оскар забив. Зараз, на жаль, м'яч у сітці сітєвої Шахтаря. Поки ми дивились повтор, Фернандо Торес тих фланзі у мати непогано, але п'ятов читає. От і треба Ваут вибивати. П'ятов! Знову подарували гол суперника. Знову віддали м'яч супернику. Знову виклали під ногу і Челсі. Чайковський. Кюндоган удар. П'ятов! А що ж таке? Що ж таке? Сам себе по коленкам м'ячом. 3-0 на користь Борусії. На два лише менше Шахтар бив. Ну, зараз як небезпечно! Знову Кіслін. На жаль, в Андрія П'ятова такі речі трапляються регулярно. Ближче до штрафного майданчика Златінський. Пробиває Златінський м'яч у сітці. Літає м'яч у сітку. Дальній удар, дуже сильний удар. Було далеко до воріт. В атаці Мьольде. Підбирання залишається за норвежцями. Сантіні! Це гол. Буквально щойно ми сказали про ці останні хвилини. Забуває 16-річний Свенсен. Епізодок не бачить фолів. Удар! Ніл Депау. Есе Родрігес. Подача. П'ято порожні ворота. І Бензема забиває гол. Помилка досвідченого Андрія П'ятого коштує пропущеного голу. Максі. Подача. Рибка! Дістає, ні, не дістає! М'яч у наших воротах. Рибка грає начебто, але грає не чітко. Не вибиває м'яч належним чином, вибиває м'яч прямісінько в Бенсана. Хорвати, небезпечно. Удар по воротах і добивання. 1-0, Хайдук виходить вперед. Марко Чосіч добиває, ну а пробував якраз от Нікола Влаш. Знову ж таки дивимося в центральну зону, йде передача, Новак помиляється і 1-1 стає рахунок. Голкіперська проблема залишається, на жаль, актуальною для футбольного клубу Олександрія. Вчення у Наполі в плечину воріт. Фаузі Гулам подає. Удар! І, на жаль, ми пропускаємо. Це хороша подача і це хороший удар. Білік перевесив у повітрі Віду. Не для Наполі, Каліхон подає. Мертенс головою, м'яч поперечку влучає, Мілік! 1-2. Аркадіуш Мілік робить дубль. На другій компенсованій до першого тайму забиває Арек Мілік. Стох з м'ячем, Стох пробиває! Мірослав Стох зараз шикарний м'яч забиває. І доторкнувся Олексій Шевченко, але... які отримують менше ігрової практики, при тому, що довіряє він усім своїм підопічним. Небезпечний момент зараз перехоплення Алана. Під удар! І 2-4 рахунок. 2-4 Брага забиває другий гол.
починає нагадувати сценарій матч про мені вже більше для вратаря. Його навіс удар. Коваль. Як випускає м'яч Макс? Да. Наскільки потужний матч від Макса Коваля. Дві хвилини дав рефері. Зараз Роберт Макс далі дистанції. 2-0. Ось так несподівано для усіх пробив з дальньої дистанції гравець Паока. І 2-0 стає рахунок у цьому поєдинку. На правому фланзі оборони. Може бути момент у Фейнорда. Удар у виконанні Вільєни. Добивання! 1-0. Фейнорд виходить вперед. Стівен Беркхаус відкриває рахунок у цьому матчі. Влучає в стінку, лежить наш футболіст, ще одна подача, забувають грецькі футболісти. На 80-й хвилині забуває футболіст, який щойно з'явився на футбольному мимо України. Куджамов! Рустам Куджамов, це просто якийсь... Димаса Потор, елементарна ситуація. Небезпечна атака, Хаким Зієх. Навісна передача, небезпечно. Скидка під удар, удари. Ай-яй-яй, м'яч залітає у сітку воріт. Буквально 77 секунд вистачило Аяксу для того, щоб відкрити лік забитих м'ячів. Якось дуже неохайно відіграли у штрафному. 6 jugadores del Hoffenheim dentro del área. To be a bit more than that. It's a nice ball in behind there by Socrates, and Ozil has scored. Just poked it over the line, 4-0. Two in two games for Mesut. Clément Grenier dans ses œuvres, il fait le choix du dire. Estraoui! C'est un artiste sur coup de pied arrêté, et Clément Grenier! Рішення не на користь їх команди. Хороша атака Хофенхайма. Простріл з правого флангу. Ще боротьба за м'яч. Удар 2-2. Цубар забиває. Розіграш стандарту. Подача в виконанні Роде. Удар по воротах і м'яч в воротах гірників. Мартін Хінтерегер відкриває рахунок у цьому. Back towards Maxi Arnold, who tries his luck. Somehow that has got in. Хатебор з м'ячем виконує навіс. П'ятом залишає ворота і Дуван Сапата таки забиває на 28-й хвилині. Все, зупинити гру, але подриблінував, проходить Степаненка. Прострій, порожні ворота, 3-1. Аріан Адемі забиває гол. Манчестер Юнайтед і там тільки грала за великим рахунком ось до цієї оренди. Варела. Варела теж цікавий гравець. Зараз він подає удар. М'яч Сіці. Андрій П'ятов вибиває. М'яч стає здобичу Варели. Ось з цього починається атака, як невдалий пас голкіпера. Потім хороша подача. І от тут Варела, звичайно ж, демонструє, за що його так цінують нині в Італії. М'яч повертається до Муріча, той виконує навіс, м'яч у руках Волинця, випускає Євген! На жаль, знову втручається погода, тепер абсолютно радикально, абсолютно показово і дуже прикро для... Трубін виконує удар від воріт. І виконує дуже невдало, перехоплюють м'яч в Гладбахці. Штіндель, удар по воротах, 5-0 на користь Гладбахської Борусі. І знову ж таки, це просто жах. Сама ситуація, сутність самої ситуації.
Альваро Мората, Александро, його подача у штрафний К'єза, і Бущан не рятує. Якось на місці впав Бущан. Помиляється при передачі Микита Шевченко, можна нарватися на велику небезпеку. Фунтас вже у штрафному майданчику завдає удару. Грек Фунтас і пропускає м'яч. Луганська команда самі собі привезли цей момент. Прикро, боляче. Але Заря дуже необережно зіграла при виході з власної половини поля. Шерифа, а тим часом Баварія в атаці, Лерой Сане з лівого флагу пробиває Лерой Сане. І який м'яч літає у ворота київського Динамо. Фантастика, просто Лерой Сане. Напевно, він і сам не має на відповідному рівні. Ух, зараз що відбувається? Залітає м'яч у ворота тіла Сала і забиває. Дуже багато кутових. Дьорчо подає, Валев помиляється на виході і забиває. Валев помиляється в цій ситуації, 2-0 на користь АЕКа. 2-0 на користь АЕКа і... Вперед Трубчинський не встигає на підбиранні зіграти. І так само довгий пас від футболістів Панатінайкоса. Волинець невчасно пішов, Шпорар перекидає захисників і це 1-0. І Волинець в той же час, бачите, зробив крок назад і далі просто не встиг. Не встиг випередити Шпорара, потім зрозуміло, що... Не спішіть закривати відео, приділіть ще хвилинку часу. Я сподіваюся, що ви розумієте, що робота над таким відео вимагає неймовірно багато часу, тому, мабуть, вперше в історії не посоромлюсь двічі попросити лайк. Але ставте його тільки, якщо відео сподобалось. Маєте що сказати? Пишіть коментарі. Не маєте що сказати? Все рівно щось пишіть. І дякую за активне коментування попереднього відео. Було доволі багато коментарів з категоричною незгодою по деяких позиціях. Дане відео, яке ви дивитесь, 100 помилок воротарів і попереднє, топ-25 ляпів готувались паралельно, а список зі 100 помилок був сформований давно. Багато матеріалу уже було змонтовано ще до публікації попереднього відео, тому усі позиції з топу потрапили у нове відео. Для балансу, після перегляду 100 найбільших помилок, пропоную подивитись відео зі 100 найкращими сейвами. Якщо подобається контент каналу, то станьте його спонсором, патроном чи просто закиньте донат. Посилання є в описі. Дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру і слава Україні!